Локдаун не за горами, отже фахівці підприємств, великих компаній та маленьких змушені будуть знову працювати дистанційно. На передовій лікарі, аптекарі, банкіри та фахівці підприємств харчової промисловості, а ще листоноші. У будь-яку погоду, незважаючи на епідемію та ситуацію в Україні, вони вчасно доставляють пенсії, кореспонденцію, бандеролі про фахівців, що на передовій життя. Далі у сюжеті. На електронну пошту щодня можна отримувати десятки та навіть сотні листів. Утім, без звичайних листонож не обійтися. Вони щодня доставляють бандеролі та кореспонденцію. І працюють у звичайному графіку навіть під час локдауну. Шелест свіжої преси та конвертів Тамара Іванівна слухає щодня 40 років поспіль. Отакі пачки я беру. За будь-якої погоди Тамара Іванівна поспішає вчасно доставити кореспонденцію. Раніше носила свіжу пресу та листівки тричі на день. Зараз переважно бандеролі з Китаю, пенсії, платіжки за комунальні послуги та рекомендовані листи від поліції, банків та фіскальних органів. Дуже багато було відкриток ми носили, писем і газет дуже багато. Робочий день починався в 6 ранку і до 7. Ми робили через день. Була трьохразова доставка. Ранні газети були, ми носили, в обід і вечірка. Зараз кореспонденції стало менше, однак територія, куди її треба розносити, збільшилася. Тамарі Іванівні щодня доводиться обходити 14 багатоповерхівок. У деяких її чекають з нетерпінням і не лише заради пенсії, а тому, що без гарного співрозмовника важко. Нас спішить, вона вся в роботі. Другий раз думаю, дощ іде, коли пенсія. Тільки подумала, дзвони. Поки сотні офісів, підприємств та виробництв під час локдауну працювали дистанційно, листоноші виконували обов'язки, як і раніше. У масках, рукавичках та з антисептиками вирушали тими ж маршрутами, щоб доставити городянам пресу, а комусь і подарувати позитивні емоції. В період карантину, що додавалось поштальонів, це вони почали розносити посилочки до 2 кілограм. Тобто це і міжнародні, і внутрішні посилки, щоб клієнти менше посещали відділення в період карантину. Они уже на протяжении всего этого года карантина, они носят посылки на дому до 2 кілограм. У селах та містах Дніпропетровщини зараз працює понад 1500 листонож. Найстаршому співробітнику майже 80. Молодь, кажуть, довго не затримуються у професії. Шукають інші можливості для розвитку. У місті знайти фахівця на вакантну посаду листоноші значно складніше, ніж у селах. Там працюють поштарі, перевірені часом. Утім, і у великих населених пунктах також бувають шанувальники професії. Одна з них – Тамара Іванівна, яка любить свою справу і не лякається ані складнощів, ані вірусів. Та впевнена, хоч електронна пошта працює швидше, але надійніше тільки звичайна. Юлія Демченко, Роман Івашинов, ОПНьюз, телеканал «Відкритий».